На його світлинах вирує життя міста Хмельницького. Тут танцюють, співають, гуляють вулицями і просто спілкуються. Позитивні емоції майстер талановито передав за допомогою фотооб'єктиву. Він цим займається все життя. Але до власної персональної експозиції прийшов лише зараз. Іменно тільки зараз я вирішив зробити виставку. На фотографіях тут представлені. Це ті ж жителі нашого міста, які теж прославили наш міст. Якесь, значить, признання вони несуть нашому місту. І любимий, все-таки, мабуть, просто от міст. Особливо нічного мені подобалося. Художник ставить за мету передати красу рідного міста з різних ракурсів, а тому полюбляє знімати нічний Хмельницький. Тому мені все-таки, мабуть, міст фотографувати з різних ракурсів. Я люблю лазити по кришам, передати його красоту іменно міста. В той же час, я знаю, мені подобається пейзаж городской, вот именно это я называю так, тоже именно есть фотографировать. Он без всяких капризов, без всяких требований. 52 роботи вражають різножанровістю, розповідають про події, пов'язані з улюбленим містом. Це розповідь, що не потребує пояснення. Ці роботи – це такі картинки з життя міста, воно як єдине ціле. Історія міста – це документальне фото, яке має право на життя, як художні фото і документальне, воно два в одному. Коли я особисто дивлюся на ці фотографії, хоча я і фотографую вже доволі багато, але я розумію, що вони надихають мене, вони створюють гарний настрій. Піднімається настрій і таке відчуття, ніби ти потрапив в якесь інше місто і навіть не помічаєш деколи, що це твоє улюблене місто, що воно так гарно виглядає. Фотохудожник хмельничан Олександр Савенко – романтик, закоханий у життя. Його місто як на долоні дозволяє зафіксувати сучасний Хмельницький і зробити його унікальним. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.